Всім привіт! Зайшла на продажу ось така чудова поджикура 70S+. З кейсом, з аксесуарами, два сколювачі з 30-х. Без футлярів, але вони працюють якісно. Зарядний блок, всі шнури. Спробуємо зварити зварочку. Сколи хороші. Зварочка рівномірна, по центру йде дуга. Ворна визначає якісно. Зварочка дуже якісна. Таку зварочку в рефрактометр не побачив. Пішов тест на розрив. Ось така сварка.